Євген Мороховець, заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Миколаївській області. У системі безоплатної правової допомоги працює з 2016 року. Переконаний, що лише за активної позиції кожного окремого члена громади можна досягти побудови дійсно правової держави. Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій ранковій студії. Доброго ранку. Отже, сьогодні говоримо таку актуальну зимову тему, тому що і багато зафіксовано випадків, коли люди травмувалися і падали, уже ледиться сніг. У нас це постійно змінюється в Миколаєві особливо. Отже, що робити? Тому що знаю, що нещодавно вийшла от спеціальна інфографіка, так от що корисні поради, от що робити, куди можливо скаржитись, вимагати якусь компенсацію за те, що ми травмувались, отримали травму, особливо якщо це біля якоїсь установи чи магазину, наприклад, десь де ходимо. Отже, давайте розбиратись почергово, от, що нам робити в першому, от перша черга, що робити, коли ми впали. Ну, найперше, треба розуміти, що це ситуація стресова, однозначно, для кожного. Коли людина падає, травмується, звичайно, в голові спершу думки не про якесь відшкодування майбутнє, не про майбутній захист своїх прав, а в першу чергу про своє здоров'я. Це найголовніше. І тільки після цього вже якісь там матеріальні речі, можливо, телефон, можливо, ще якісь цінні речі, які були при вас, і вони виявилися пошкодженими. Однак, все ж таки, якщо, наприклад, така ситуація з вами все-таки трапилася, або ви з вашим знайомим, з яким ви йшли поруч, наприклад, тоді ситуація трошки простіша, тому що ви можете трошки збоку на цю ситуацію поглянути, тобто не як людина, яка травмувалася, а просто як сторонній спостерігач, який може розуміти, що в подальшому треба буде займатися питаннями захисту прав цієї людини. Найперше, це необхідність зафіксувати саме місце конкретно, тобто зробити якнайбільше фотознімків і безпосередньо захоплювати назву вулиці, можливо, якісь примітні вивіски, таблички, назви магазинів для того, щоб чітко визначити конкретне місце, де сталася сама подія. Далі. Це, звичайно, пошук свідків. Оперативно знайти тих людей, які бачили сам інцидент, що трапилося, для того, щоб принаймні телефони мобільні в них взяти і в подальшому використовувати їх як свідків даної події. Ну і також, звичайно, звернути увагу на те, чи є, можливо, навколо якісь магазини, підприємства, установи, де встановлено камери відеозйомки, щоб потім так само звернутися за відеозаписом. Та я вже це уявляю. Людина впала і одразу думає, так, треба обов'язково зараз це пофотографувати, вулицю запам'ятати, де камери, а думати про те, що зараз болить нога. Я думаю, спочатку там нога-рука, там всіляк трапляється. Отже, можливо, спершу треба телефонати до швидкої і там якщо, також фіксувати. Звичайно, дивіться, якщо ситуація склалася таким чином, що є пошкодження саме якісь тілесні, є пошкодження, скажімо так, ушкодження здоров'я, тоді, звичайно, в першу чергу це виклик швидкої допомоги і надання такій особі медичної допомоги. В такому випадку так само акцентуйте увагу працівникам, медпрацівникам на тому, щоб вони детально зафіксували бажане місце, де це трапилося, за яких умов це трапилося, погодних саме, наприклад, умов, внаслідок чого трапилася ця та чи інша травма, тобто, щоб це так само потім в подальшому лягло в основу вашого доказування, вашої правоти, що саме в зв'язку з тим, що ділянка була не прибрана, на ній було оледеніння, був лід або сніг не прибрано. І тільки після цього можна буде говорити про якісь претензії до тих балансоутримувачів, утримувачів цієї ділянки. Далі, після того, як, наприклад, ви звернулись до такої установи, обов'язково візьміть довідку в медичній установі про те, що ви туди зверталися, саме з якої причини, чому ви зверталися, тобто характер травми, наслідок, для того, щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок, що саме внаслідок того, що була ділянка не прибрана, сталося те, що сталося, і тільки після цього ви, пройшовши, наприклад, лікування, зібравши необхідні документи, тобто чеки, квитанції, будь-які, те, що ви оплачували внаслідок проходження лікування, або, наприклад, ремонту вашого телефону або іншої цінної речі. Все це ви зберігаєте. І дізнавшись після звернення до органу місцевої влади, хто є утримувачем цієї ділянки, ви формуєте до цього утримувача письмову претензію, до якої прикладаєте
От ваші документи. Ну, от, зараз, от, якщо послухати, то це буде, ну, затягнеться дуже довго. Навіть не на зиму, а й на весну, і на літо, як часто це буває. Чи, можливо, цей процес зараз трошки пришвидшили? Дивіться, якщо говорити про сам механізм, я вам його приблизно описав. Угу. Але в чому є можливості захисту ваших прав на сьогодні? Звичайно, людина, яка зазнала такої травми, вона сама абсолютно, ну, не в змозі, можливо, і в неї немає, по-перше, можливості фізичної, наприклад. По-друге, це час. По-третє, це наявність спеціальних знань, вмінь, навичок. У нас, в тому числі і в Миколаєві, і взагалі по Україні, свою роботу здійснює система безоплатної правової допомоги, яку я представляю сьогодні безпосередньо. Ось в одну з цих установ можна абсолютно вільно звернутися кожному. Це державні установи, які працюють в системі Міністерства юстиції України. І абсолютно безкоштовно, виклавши своє питання, вам, перше, безкоштовно вас проконсультують. Це абсолютно кожного стосується. І громадян, і іноземців, осіб без громадянства. Якщо ми говоримо вже про документи, складення їх до суду і так далі, це вже питання, яке стосується певних пільгових категорій. Ну, але враховуючи той факт, що у нас, на жаль, досить низький рівень життя населення, то переважна більшість людей так чи інакше підпадає під пільгові категорії і має право на отримання такої допомоги безпосередньо адвокатом. Якщо, наприклад, не сталася така ситуація, так, ми не впали, все нормально, пройшли додому спокійно, але все одно знаємо, що там, наприклад, ділянка не очищена, ось ми бачимо, там проходимо обережно, ми не травмувалися, але може травмуватися якась інша людина. Ми можемо, от, як, можливо, свідки чи просто небайдужі, також звернутися і от прийти до відповідальності ту людину, яка не прибирає біля своєї установи ось цей сніг і... І це однозначно, байдужими, напевно, я впевнений в цьому, що не можна залишатися, оскільки сьогодні це трапилося не з вами, але завтра ви так само будете йти тією ділянкою, і, ну, хто знає, що може трапитися з вами. Я вважаю, що тільки якщо кожен мешканець міста окремого, невеличкого села буде небайдужим, буде активним, буде, скажімо так, бачити не лише якісь власні інтереси в кожній окремій ситуації, а в принципі буде зважати на інтереси міста, громади, в цілому всіх мешканців, тоді можна говорити про якийсь розвиток в цілому і громадянського суспільства, ну і, можливо, демократії в країні в цілому. Якщо, наприклад, це не установа якась там, да, з якимось власником, а це просто якась ділянка от міська, яка, ну, є, наприклад, тут у мене приклад, два магазини стоять поруч, вони біля себе маленьку ділянку очищають, а інше все в снігу, і там воно тане, там ожелетиться. Що можна з цим робити? От куди, можливо, скаржитись, куди писати, щоб очищали і щоб було безпечно? Знову ж таки, тут є чітке питання до того, хто являється утримувачем саме конкретних ділянок. Тобто не можна висувати претензії до того суб'єкта, який, в принципі, жодного юридичного відношення не має до конкретної ділянки. Тому що будь-який орган, в тому числі і суд, відмовить у ваших претензіях, оскільки той суб'єкт не має юридичного обов'язку здійснювати будь-які дії стосовно цієї конкретної ділянки. Є уповноважені служби, наприклад, якщо ми говоримо про комунальні установи і так далі, які зобов'язані здійснювати певні дії по утриманню благоустрою території. І якщо це не територія приватної власності або конкретних окремо взятих суб'єктів, тоді безпосередньо треба звертатися до місцевих органів влади і висувати ось які претензії до них. Так, ну, зрозуміло. Тепер знаю, куди, можливо, я буду скаржитись, тому що дійсно там небезпечна ділянка і ніхто за неї не відповідає. Отже, зрозуміли, ми фіксуємо. Якщо не маємо змоги, то просимо, можливо, когось прохожого, так, щоб допомогли в цьому, або хтось із рідних, щоб вже почали розбиратися, або звертатись до юристів, до тих людей, хто знає. Дякую вам за пораду. Я думаю, тепер буде безпечніше. Можливо, якщо не ми це зробимо, то, можливо, хтось, але все одно буде якимсь небайдужим і все зроблять. Я нагадую, Євген Мороховець, юрист, сьогодні був у нас в гостях. Дізнались корисні поради про те, від кого все ж вимагати компенсацію за те, що ми, можливо, травмувались через неприбраний сніг чи ожеледицю. Тож будьте обережні і ходіть обережно, і, можливо, звертайтесь туди, і також пишіть якісь заяви.